Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа. У кожного народу власний шлях становлення незалежності. Наша незалежність проросла крізь серця молодих, які сьогодні живуть з усвідомленням того, що без України як без серця. Саме тому кожен суспільний подих, кожен рух клапана пульсом прописує націограму сучасної України. Більше того, відповідальність за ментальне і духовне здоров'я суспільства в турботливих руках її хранителів, які є посеред нас і щоденною працею примножують скарбницю молодої і зрілої держави. Вітаю у студії Львівського радіо гостя Руслана Сірого, головного зберігача фондів Музею народної архітектури і побуту у Львові, а в народі Шевченківського гаю. Вітаю вас, Руслане. Дякую, взаємно вітаю всіх слухачів. І знаючи ваш шлях, сьогодні, здається, вже всі знають вас як людину, яка відбулася, людину, яка є впливовою в мистецьких колах, в музейних колах, людину, до якої прислухаються, дехто навіть боїться. І пригадуючи, як ми з вами зустрілися десь в кінці 90-х, всі такі молоді, такі наївні, але люди, які глибоко вірили в Україну і жодним чином не сумнівалися, що вона буде. А часи були все ж таки ще непевні, і до часу проголошення незалежності ще був досить такий шмат часу. Як так сталося, що от ця впевненість була у вашому серці, яку ви сьогодні і далі продовжуєте в своїй роботі? Ця впевненість завжди дарується, безперечно, Богом. Дарується вона тим, що важливим є, щоб в певний час відповідний людина, яка формується, попадає в відповідне середовище, яке їй додає наснаги, зусиль, дає завзяття, впевненості і тим самим формує її в шляху і в кроці, в подальшому в своєму житті. Але от сьогодні дуже є можливо і модним так бути українцем. Це звичайна справа, тому що молодь, яка сьогодні виросла вже в незалежній Україні, вона навіть не піддає сумніву того, що колись це було взагалі нереально. Так, вільно говорити свої думки, вільно бути таким українцем, знаючи свою рідну історію, а не ту нав'язану. Тобто, я до того кажу, що всі ми вийшли з тих радянських реалій, але не кожен став іншим українцем. Так, і як вам, молодому парубку, який вчився в звичайній школі, виріс на звичайній вулиці, який прослухав оці звичайні курси, яким нас товкли завжди на політінформаціях, так? Але побачити, можливо, почути оцей клич справжньої України? Це, напевно, дароване є у серці кожного громадянина, котрий виріс на цій землі, піднявся своїм серцем, відчуває це і, відповідно, стає на цей шлях. Тому що якщо оглядати свій шлях, коли повернувся з війська, тому що в нас відродження піднялося приблизно 87-х, якщо згадувати часи зародження товариства Лева, я в цей час був покликаний до війська і повернувся вже десь в 91-му році, то побачив зовсім інше суспільство. Суспільство, яке бурлить, яке рухливе, дуже сповнене ентузіазму молодь. І дав мені Господь Бог попасти через місце праці, яке я вже мав до того, до покликання до війська в музеї, через своїх колег. Ось у товариство Лева мене запровадили. І там попав я в етнографічну секцію. І таким чином воно мене запровадило в цей рух такий, шлях
побудови нового суспільства. Ну, але, мабуть, зараз дійсно, знову ж таки повторюю, що звична справа є молодіжні організації, рухи, товариства, їх дуже багато, просто не встигаєш за тим, як вони утворюються, як вони діють, і спостерігаєш з захопленням, дійсно, що сьогодні молодь вигадує, як вона реалізовує свої плани. Але тоді, ви вже згадали про товариство «Лева», це була така новизна, це така була альтернатива, і дехто з острахом дивився на це, але молодь таки йшла, молодь тоді одягала вишиванки, вона одягала не ті вишиванки, які були декларовані в журналах «Радянська жінка», а це дійсно були вишиванки, які та ж етнографічна група молоді вишукувала в старих скринях, в Карпатських горах, по хатах. І я пригадую, що бабусі з сльозами на очах дівчатам віддавали ці сорочки. Вони розповідали, яка з тих сорочок на що, яка весільна, яка поминальна. Тобто велася дуже велика робота, і люди відчували, що це є цьому є майбутнє. Так, якщо пригадати експедиції, які ми вирушали для того, щоб зібрати той заляглий пласт української культури, матеріальної культури, відповідно, культури духовної. Ми їздили і бачили в очах людей просто світлі очі, спраглі того, щоб щось будувати після такого тривалого часу поневірянь. І забуття. І викривлення. І це багато хто розумів, що попереду дуже багато праці, професійної праці, для того, щоб розшифрувати оце минуле, яке нам від нас приховували, яке здавалося, що його вже немає. І дякуючи молоді, тодішній молоді 90-х років, Україна отримала шанс на відтворення. Так, тому що ми їздили, згадую собі, знову вертаюсь до тих експедицій, збирали масу записів на листки, записали на звичайні магнітофони і їх переводили в рукопис, здавали в архіви. Опісля я прослідкував, коли минуло років десь 15, зауважив, що ці співаники, котрі ми в експедиціях збирали, і ми їх співали у Львові, привозячи з гір, з різних районів, маленьких і великих, вони лунають, вони є надруковані, і стає просто приємно і радісно про те, що та праця пройшла не намарно, що вона зреалізувалася і має підхоплення в різних музичних гуртах, різні пісні. А культура, матеріальну культуру збирали, крихтами створювали різні експедиції, тому що товариство «Лева» було надзвичайно великим за своїм охопленням, своїм рухом воно піднімало великі... Різні напрямки, тому що була, як я вже згадую, етнографічна секція, історична секція, там музично-культурологічна. Напрямки були, можливо сказати, такі чітко спрямовані. Зокрема, молодь, котра приходила туди, студенти, це були молоді фахівці, які себе шукали, себе зреалізовували. І людина, котра пройшла у той певний період часу, на сьогоднішній день вже є фахівцем в тому чи іншому напрямку. І вона займає свою відповідну посаду і несе той дух відлуння. І на сьогодні стоїть завдання додаткове, тому що той період був збирання, піднімання. Сьогоднішній день є бачення про те, що вміння спрямувати цей матеріал, цей пласт духовний, культурний, відповідно, в правильному руслі. Тому що часом є той момент, коли сам матеріал спрямовується задля чисто бізнесу, для використання якоїсь іншої мети, далеко не відповідної до того призначення предмету чи співанки, котра була зібрана. Мистецтво, так. І от якраз те, що ви говорите, можливо, це мало статися ще тоді, коли було зібрано, і цей потік старої новизни або нової старовини так мало бути адаптоване на всіх рівнях суспільних, тобто і чиновницьких, і це мало йти і
і в Міністерстві культури, і в Міністерстві освіти, науки. Це мало бути засвоєно і адаптовано ще тоді, мабуть, в методичних посібниках, в навчальних посібниках. Але, мабуть, так не сталося, якщо сьогодні ми маємо те, що маємо, але будемо намагатися про це не говорити, а згадаємо ще величезну працю, яку робили молоді люди з товариства, але з інших товариств. Це було і студентське братство, і небагато, знову ж таки, але це відродження традицій. І ті вертепи, які були тоді, вони були особливі. Зараз це вже не ті вертепи, чи купальські забави, чи гаївки. Це реально було відчуття свята і те, що ти доторкаєшся до чогось такого сокровенного, давнього, і хотілося до цього приходити, співати, бути, вишивати. Я пригадую, як дівчата самі вишивали собі сорочки, як оця була введена традиція вишивати, наречена вишивала своєму нареченому сорочку весільну. Було ж таке. Так, ті традиції сьогодні вже відроджуються, є створені відповідні вже інституціях, наприклад, беручи свій музей, в котрому я працюю, дуже гарно є організований цей напрямок роботи, люди стараються, прикладають максимум зусиль, але дуже часто бере себе верх необхідність вижити в цьому суспільстві. І суспільство дає напрямки дуже своєрідні, де деколи хвилюєшся і переживаєш, щоб не втратити і не знищилось те, що збереглось і передалось. Ті ж співанки не є секретом, коли і свій час це віддавалось для того, щоб підняти Україну, а сьогоднішній день скільки можна давати в експлуатацію ті ж вишиванки, ті ж предмети. Вони ж мають народного межу вжитку, народного так. вжитку. До них ставляться як до атрибутів театрального шоу, використовують і ти хвилюєшся, скільки можна зусиль до того прикласти, щоб якнайдовше вони мали своє життя і могли передавати той дух, ту красу, ту свою матеріальну культуру, тому що в тому є і завдання музею, наприклад, зібрати ту матеріальну культуру, зберегти і її передати. На базі неї створюються різні інші мистецькі, культурні установи, які самі по собі існують, творячи пласт мистецтва, чи досліджують історичні напрямки, залежить від самого навчального закладу. Ось, але якщо брати музей, то він до того докладається саме тим, що в ньому зберігається. І якщо ми це переведемо в користувацьку і споживчу сферу, то не знаю, що буде опісля. Але нещодавно такий новий була у нас в гостях Марія Суп, і вона розповідала про нові речі, які відбуваються у вас в музеї. Тобто не просто користування старим, а створення нового, тобто навчання, як сьогоднішню молодь навчити тим способом давнього, наприклад, і ткацтво, і вишиття, і особливо кухня, яка була. І, тобто застосування старих методів, але в сучасному світі. Як ви до цього ставитесь на базі музею? В цілому я позитивно ставлюсь, тому що відроджувати потрібно. Лишень тут йдеться межа, тонкість, наскільки воно має бути використано і як до того. І оце дуже є важливий етап. А відродження і цей напрямок користування тими різними предметами чи різними обрядами, тому що часом їх використовують різні політичні напрямки, церковно-релігійні, далеко є не зовсім визнаної християнської віри. Ось той момент, то вболіваєш просто, щоб воно не використовувалося. І тому є на шкоду. Можливо, на шкоду. І пригадую ще Руслана Сірога, який завжди зачудовано дивився на кожен храм, який міг пояснити, чим відрізняється та архітектура від тієї, який дуже тонко відчував різницю між різними стилями іконопису. І знаю, що гарно склалося життя, тому що ви закінчили кафедру сакрального мистецтва нашої Львівської академії мистецтв, і тому що це, можливо, в якійсь мірі була мрія. Так, стати фаховим, тому що пригадую, що навіть були спроби в іконописі, і от дуже багато і часто цитую, коли спілкуюся з людьми, цитую вас, що ікона має малюватись в відповідному середовищі, і обов'язково це має бути присутній монах,
який читає в той час молитву. Чи так і залишилася оця канонізація в створенні сакрального мистецтва? Чи, можливо, щось змінилося відчуття особисто? Гадаю, що ви зауважуєте дуже добре, тому що є такі ще уточнення в цьому моменті, щоб молитва не була сама заради молитви, ось, щоб це не було просто якимсь-то каноном, тому що переходить богослужіння в звичайний театр, коли говоряться слова, проголошуються, і далі люди самі по собі живуть і користуються це в своєму особистому житті за суб'єктивним поглядом, своїми користацькими потребами. Важливим є, щоб воно жило у серці. Це дуже є... Відрізнити, наскільки це духовно складно є, людина зрозуміло мусить дотримуватись з відповідних вимог, традицій, тих же ж самих канонів. Але на сьогоднішній день є, зауважив, певну кризу в такому духовному житті. Вона відбивається сьогодні на суспільному житті, житті кожної української родини. Через те, що важливим є не профанувати ці цінності, ієрархію цих цінностей. Важливо добре над ними застановлятися, зрозуміло, не закомплексуватися, йти вперед, але застановляючись і розважливо. Але, можливо, ще раз перепитаю, можливо, інакше. Чи ікона куплена на вернісажі? Вона от може вважатися іконою? Це, як вам сказати, те, що продається на вернісажі, туди здають їм люди, художники, не всі, котрі мають можливість продавати у відповідних магазинах. Ось, і неможливо говорити, що те, що на вернісажі... Я собі Але саме ікона, яка стоїть на підлозі, на якійсь лаві... Я можу сказати питання на зустріч, а скільки в нас образочків, які використовують, і де ми їх часом знаходимо? Тобто, все ж таки є певна свобода. Я, власне, піднімаю про ієрархію цінностей, тому що людина, яка шанує, поважає, вона не дозволить собі дозволяти користуватися відповідними предметами релігійного культу і так з ними поводитись. Тобто все ж таки має бути вплив і духовних людей, і священнослужителів, і має принаймні це питання підніматися на суспільне обговорення, якась певна школа має бути, тому що, мабуть, люди не звертають на це уваги. Можливо, оцей рівень культури все якось так знижується, що переходить. І це не стосується не лише і сакрального мистецтва, це багато чого стосується, і спілкування, і театру, і всіх напрямків мистецтва. Є момент, що не тільки звертати поваги просто до сакральних атрибутів чи до предметів матеріальної культури, того чи іншого культу чи цінностей. Важливим є те, коли про те, що ми говоримо, могло більше служити у відбудові і відродженні особистості, дару життя Богом даровано. Щоб зрозуміло сказати, є момент, що можемо говорити, берегти, розбудовувати величезні образи, розмаїті пам'ятки, будувати важливі дуже для себе інституції, прокладати дороги або ще щось подібне. Сьогодні важливість, сьогоднішній день, зберегти життя людини. І тут я би поставив, якщо є, наприклад, особа, котра провадить громаду, вона не турбується стільки за свої предмети, якими вона ужитково користується в своєму напрямку праці, а спрямовує свою діяльність на збереження життя особи. Що говорю про сьогоднішній час військового неоголошеного стану. І коли б говорили, щоб громадськість цілого міста спрямована про те, щоб жодний громадянин, котрий є прикликаний туди, не буде без військових обладунків, то буде зовсім інакше. Тоді ті атрибути, коли особа заступається за життя людей, ті люди будуть заступатися за напрямок того, чим послуговується та... Хороша порада. І якщо так порівняти, ми тодішні 90-х років, так, я вважаю, що з хорошого ґрунту Україна проросла, оце зерно незалежності впало в добрий ґрунт, і дуже багато людей, які тоді були в основі творення незалежності України, сьогодні їх просто не видно, вони
зробили все для того, щоб незалежність України була. А потім, як на мою думку, я втрачала з ними контакт, я перестала бачити їх на вулицях. І сьогодні мені дуже бракує тих облич, які творили незалежність України, а натомість зовсім якась така зовсім інша підміна. Чи є таке саме відчуття? І що нам можливо робити сьогодні? І як нам втримати, розвинути і жити в багатій і дійсно щасливій Україні? Напевно, знов підніматися з ніг, знов відроджувати це все прекрасне, що в нас є, йти з новими надіями, покладатися, мати довіру, вірити в те, що ми робимо, і ми відбудуємо, безперечно. Не можна зневірятися або казати, падати в розпач, безперечно. Я думаю, що нам просто нелогічно до цього вдаватися, тому що така історія мистецтва, така багатюща культура, така пісенна культура, така історична спадщина, яка у нас є, просто не дає нам шансів розчаруватися і не бути щасливими в нашій незалежній Україні. І я ще раз нагадую, що на зустрічі на князя Романа був гість Руслан Сірий, головний зберігач фондів Музею народної архітектури і побуту у Львові. І з вами була Наталка Криничанка. Ще раз вас зі святом! Далеко сілий берег, ще далі Україна, де соняхи і сонце, як батько з немовлям, а ми в далекий світ, мов покритка причинна, осміяна на людях. Догоду москаля, прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край, і з тополиних віхов до тебе поверну, в любові присягти. І навіть імена розгублені у кличках, ніхто не пам'ятає, чи справді був такий без щастя в іменах, без щастя чи величчя, а нашим нареченим червоні чобітки. Прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти. Прощай, любимий край, із тополиних віхов до тебе поверну, в любові присягти. Зітхають океани, відлунюють їм трюми, однак відрада тільки, хтось пісню заспіва, який скорботний хор, коли живцем у трунах, коли за диригента надія ледь жива. Прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти. Прощай, любимий край, із соболиних віхов до тебе поверну, в любові присягти. Thank you.
прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відсісти, прощай, любимий край, і сополиних віхов до тебе поверну, в любові присягти.